Привіт усім! В ефірі телеканалу НТБ програма про культуру та мистецтво «Артерія». Мене звати Ірина Шептарська, і у цьому випуску я розповім вам про виставу, яка зробила тернополян добрішими. Добрішими один до одного та з позитивом сприймати життя навколо закликали тернополян актори Львівського національного академічного українського драматичного театру імені Марії Заньковецької. Цю виставу я поставив у Львові. Приїжджаємо ми вперше. Вистава досить така громістка, багато та якби вже зайнято людей там. От і відповідно треба більшість сцени. Ну, така велика сцена, гарна, славна, тернопільська. Це вистава вперше. А взагалі я поставив цю виставу ще в місті Чернігові. Саме Поліану, саме з правда з чернігівськими акторами, молодіжному театрі. Я поставив цю виставу. І вона там з великим успіхом йде в Чернігові. Там вона більш камерна вистава, тому що там театр маленький, і акторів менше зайнято, трішки по-іншому робилося. А тут вона от саме такий варіант, який є в нас на великій сцені. І ми якраз пропонуємо тернопільським глядачам. Я сподіваюся, що вона сподобається тернопільському глядачу. І дай Боже, щоб все вийшло гарно. Міс Дженні. А хто така міс Дженні? Хто так
как не зжень. А то був янгол небесний. У старих господарів і господині вона була старшою донькою. Їй було лише 20, коли вона таємно обвінчалася і несподівано виїхала звідси з молодим пастором. Це дуже не сподобалося її сестрі, міс Бойко. Я чув, що міс Жені давно померла, залишивши маленьку донечку. От нещодавно пішов на небеса і пастор, батько. Отже, у маленької сирітки залишилася тільки тітонька Полі. А житиме сирота, на горищі. Ой, немає честі тільки Полі, ні сорому, ні стиду, ні сміху, це нічого. Режисер-постановник Богдан Ревкевич на прикладі дівчинки Поліанни у п'єсі на дві частини показав, що дивитись на життя крізь рожеві окуляри зовсім непогано. Адже тоді навіть сумні події можна сприймати трохи легше. Знаєте, вистава, вона про добро. Вона про те, що треба постійно... Ця дівчинка Поліанна, вона якби сіє добро між людьми. І для нас це якби якийсь такий приклад, щоб брати з неї приклад, щоб бути трішечки радіснішими. От ця гра в радість, особливо зараз в такий період, де постійно якісь відбувається, знаєте, включиш телевізор, і аж жахливо стає. А я думаю, що ця вистава буде такий світлий промінь в душах, який посіється в душах глядачів, і вони з радістю і з відчуттям якоїсь такої радості, добра підуть вже додому. Добре.
Режисер переконаний, якщо кожен відноситиметься до оточуючих з добром та з гумором дивитиметься на світ, то жити стане набагато легше. Вона дуже така, знаєте, повчальна все-таки. Все-таки з добром треба відноситися до всього, до всіх якихось подій, до всіх якихось, ну, треба це все, якби, знаєте, достатньо усміхнутися людині, та, якщо ти хочеш, наприклад, до неї крикнути. От, і все стане на своє якось місце і буде набагато легше жити. Ну, і це вчить оце саме цей твір, такий славний твір Елеонор Портер. Це вона колись написала такий бестселер. Саме Поліана, який був дуже популярний в Америці. Ну, і я так якось, як стикнувся з тим матеріалом, вирішив зробити інсценівку цього твору. Ну, і далі вже з легкої руки, скажімо, з благословіння нашого художнього керівника Федора Миколайовича Стригуна, він мені дозволив поставити. Це вже якраз, вже 2 роки ми граємо, і це одразу по закінченню вже своєї режисури. По закінченню свого навчання я поставив цю виставу вже в якості професійного режисера. Правда, до того це ще було 3 постановки, які йшли в нашому і йдуть в театрі Зніковецької. Ще досі йде «Безіменна зірка» на камерній сцені. Дуже довго і гарно пройшла на 2 дні, 2 ночі. От. А з «Безіменною зіркою» ми приїжджали до вас, ще вже були років 5 тому, так само на дебюти сезону. Богдан Ревкевич впевнений, тому перед показом хвилювався більше за технічне забезпечення, адже показував свою виставу на новій сцені. Я тільки хвилююся за одне, щоб все в нас, бо все-таки це є колективна робота,
і освітлення, і ну, чужа сцена, інша сцена. І тому я хвилююсь тільки, щоб все пройшло гладко, без накладок, саме в такому плані. За акторів я впевнений, в нас дуже хороші артисти. І тому хвилювання більше таке технічного плану, скоріше ж, бо все-таки це і теж випробування, бо ми перший раз саме з цієї вистави. Вона дуже складна по переходах, там дуже багато різних таких переходів є. І тому саме тому. А так, то ні, я ж звик. З болем повідомляємо вам, що преподобний Джон Віт'єр помер 2 тижні тому, пишивши сиротою доньку. Усе його майно лише кілька книжок, бо наскільки вам відомо, він був пастором маленької місіонерської церкви. Він повідомив, що його покійна дружина Дженні доводилась вам сестрою. Також дав зрозуміти, що ваші стосунки були не найкращими, і все ж він дуже сподівався, що в пам'ять сестри ви не відмовитесь взяти сироту до себе. Роман-бестселер «Поліанна» американської письменниці Елеонор Портер побачив світ в 1913 році. 11-річна Поліанна Вітер приїжджає до своєї тітки міс Полі Харрінгтон в Вермонт, яка живе одна в величезному будинку, успадкованому після смерті всіх її родичів. Вона педантична, строга і приймає племінницю виключно з почуття обов'язку. Поліанні вона виділяє кімнату на горищі без дзеркала, з голими стінами і практично без меблів. Тому що їй хочеться по можливості віддалитися від компанії дитини і водночас вберегти будинок від дитячих рук. Всі покарання і повчання Поліанна приймає з радістю, захопленням і вдячністю, чим дуже розгублює тітку. Поступово все місто починає любити Поліанну, а згодом, здається, і Полі. Ага!
була програма «Артерія» цього разу. Дякую, що дивилися. До зустрічі!